Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Хто за нами стежить». Я є ведучий Дмитро Василець, і сьогодні у нас в гостях ціла польська делегація. Сьогодні ми будемо дивитись і розглядати, розбирати фільм італійського автора «Україна. Скриті істини». І хочу представити вам сьогодні наших гостей. Це Петер Корчаровський, це директор емісії ТВ телеканалу. Вітаю вас. Добрий день, здравствуйте. Також це Артур Банах, польський медіаексперт, блогер. Вітаю вас. Добрий день, чинь добрий, здравствуйте, hello. Та Рафаль Вішнєвський, журналіст. Вітаю. Good morning, hello. Тож, як ми знаємо, у нас є в Україні такі теми, на які дуже складно нам, журналістам, розказувати, аналізувати і показувати, як воно є насправді. Але в нас є колеги, які працюють за кордоном, які, наприклад, можуть знімати ті фільми в жанрі документалістики якраз щодо подій на Майдані. Тож, давайте подивимось перший фрагмент цього фільму. Ясно. Утром 18 февраля столкновение становится кровопролитным. Уже около 30 погибших. Самый худший момент наступит утром 20 февраля. Группа неизвестных снайперов начинает стрелять по демонстрантам и полиции. За короткое время уже насчитывается около 80 трупов. На следующий день Янукович убегает из страны. 22 февраля оппозиция захватывает власть. Но кто стрелял по толпе и полиции? Тож, в принципі, ну, всім відомо про події на Майдані, які відбувалися у 13-14 роках. Але от з вашої точки зору, чому от в Україні відбуваються такі події, що в жанрі документалістики фактично немає українських фільмів? А знімають в жанрі документалістики саме журналісти за кордону. Наприклад, зараз це італійські журналісти. Чому в Україні не знімають в жанрі документалістики, а все ж таки в Італії мають таку змогу? От з вашої точки зору. Ми не можемо знати це. Ми можемо тільки догадуватись. Але це гарне питання. Тому що це була одна із найгучніших революцій, повстання. Ці події транслювалися по всьому світу і через інтернет. Всі говорили про це. У Польщі теж спостерігали за подіями на Майдані у режимі лайв. Там було дуже багато камер, які знімали це все. Ми думали, що ми все бачимо. Але по факту, коли почали стріляти, навіть на сьогоднішній день, ми не знаємо, хто і звідки стріляв на Майдані. Хто ті люди? Це добре питання, тому що ми також задаємо такі питання українцям. Це саме чому ми зараз тут, у Києві. Тому що 6 років пройшло, але ми досі не маємо відповідей. Це дивно, тому що революція на Майдані була добре задокументована, бо, як я сказав, було досить багато камер. Це дивно, що ми навіть не маємо необхідних фотографій з міста подій. Ви питаєте, чому італійські репортери змогли зняти про це, а українські не змогли? З цього приводу існує багато відповідей. Це більше всього залежить від персональної сміливості. Я це кажу, тому що я сам працюю з журналістом. Розумієте, коли, наприклад, сюди приїжджають італійські журналісти, він навіть не розуміє ту небезпеку, з якою він може тут штовхнутися. Може від того, але це тільки одна із версій, яку ми маємо на даний момент.
Так що це випадкові, що їм вдалося зняти цей фільм. Але ж це все одно не пояснило нам, чому більше ніхто не показує, як саме відбувалися розстріли. Та ми досі не знаємо, хто стріляв на Майдані. До речі, щодо цього, якщо наші українські журналісти, медіаексперти нададуть польським журналістам матеріали, документи, ви з цього приводу теж можете зняти якийсь документальний фільм? Вам було б це цікаво? Пане Артур, from your point of view, why in Ukraine there's a situation when exactly bloggers are investigating into the actions on Maidan, but not, for example, professional journalists? Why bloggers? Чому блогери висвітлюють? Ви запитуєте, чому тільки блогери висвітлюють ці події? В більшості блогери. Може це від того, що ви боїтесь чогось? Ми в 2014 році дивилися всі події на Майдані через польське телебачення. Майдан показував з ранку до ночі. Але треба зазначити, що коли почалася стрілянина на Майдані, всі медіа зупинили свої трансляції. Що стосовно блогерів, в Польщі, якщо ви блогер, ви нічого не боїтеся. Може, телебачення має додаткову якусь інформацію, якісь факти. Це достатньо складно. І це дійсно гарне питання, чому польське та українське медіа не робили ніякого відеорозслідування по Майдану. Італійці зняли, німці знімали, але нічого ні від польських медіа, ні від українських. Це те, що стосується спочатку дня розстрілів на Майдані. Це виглядає, наче хтось приховує щось, але хто саме, мені невідомо. Може, у майбутньому ми дізнаємося відповідь на ці питання. І я вважаю, що всі українці... Що ж, давайте подивимося ще один фрагмент цього фільму. Можливо, далі у нас буде більш розвернута, розширена картина. До сегодняшнего дня официальная версия говорит о бойне, которая произошла по заказу пророссийского правительства. Версия сразу кажется подозрительной. Министр иностранных дел Эстонии Урмас Паэт, первый из тех, кто отрицает эту версию. Вернувшись из Киева через пять дней после того, как произошла эта бойня, он рассказывает комиссару по иностранным делам Европейского Союза Кэтрин Эштон то, что узнал от украинского врача, которая обследовала трупы на Майдане. Записанный между ними телефонный разговор и затем распространенный в медиа был ужасен. Самое пугающее, сама Ольга так говорит, что доказательства показывают, что люди застрелены снайперами с двух сторон. И среди полицейских, и среди людей, которые находились на улице. Те же самые снайперы убивали людей с двух сторон. Конечно, да. Именно так. Потом она мне показала несколько фотографий. Она говорит, как врач. Она говорит, что это один и тот же почерк, такие же пули. И это правда ужасно, что сейчас новая коалиция отказывается исследовать то, что случилось на самом деле. Есть сильное убеждение, что за снайперами не стоит Янукович, а кто-то из новой коалиции. Дуже цікаве питання. А дійсно, чому у нас за 6 років не зробили жодного розслідування цього приводу? От, наприклад, ви знаєте, що у нас в Україні є спеціальний закон, який забороняє розслідувати причетність майданівців щодо розстрілів, які сталися на Майдані? Це дуже дивна ситуація. Я не можу зрозуміти і пояснити це. В Польщі все абсолютно по-інакшому. Я зі своїми друзями обговорював цю ситуацію, бо ми якраз були на роковинах Майдану тут 6 років з того часу, коли була розстріляна Небесна Сотня. Ми побачили тут приблизно 200 людей, які нас шокували.
Якби, наприклад, у Польщі розстріляли б людей, це було б неможливо, щоб справа тягнулася по роками. Бо це було б повстання емоційне, був би тиск з боку людей. У Польщі, я впевнений, було б тисячі людей, які вимагали б правду. Я розумію, що це, в принципі, схожа ситуація з авіакатастрофою під Смоленськом, де наш президент загинув під час цієї катастрофи. На протязі 10 років кожен місяць з того моменту тисячі людей вимагають правди. Зрозуміло, що в кінці ми приблизно в той же ситуації, що до кінця ми не знаємо всієї правди. Але тиск з боку нації, яка вимагає правду, яка хоче правди, дізнатися про нові факти, працювати над цим. Можливо, ми ніколи не дізнаємося правди. Але в кінці хотів би сказати, Вперше, я не можу пояснити реакцію людей, які в Україні не вимагають продовження розслідування, щоб дізнатися, хто саме стріляв. Так, коли мені сказали, що є закон такий, український громадяни, українські громадяни дуже вимагають цього розслідування, але більшість цих громадян називають агентами Путіна. The majority of Ukrainian citizens в різних випадках, і в Польщі також, коли ви кажете щось непопулярне, то вас називають агентом Путіна. Але є закон в Україні, який забороняє проводити розслідування з боку держави або самостійно. Я не можу навіть собі уявити ситуацію, щоб при таких же обставинах, як, наприклад, були на Майдані, після такої кількості вбитих, не просто померлих, а вбитих кимось зі сторони, то щоб пройшло декілька років, а ми навіть не наблизилися до правди, а держава себе поводила, мов, що було, то було, давайте просто думати про майбутнє. Пане Артуре, а от як ви вважаєте, чи можливо знати правду у розстрілі на Майдані, якщо є закон, який прямо забороняє розслідувати причетність майданівців до цього злочину? Пане Артур, я хотів запитати, чи цей закон не суперечить Конституції, але я так зрозумів, що не завжди дотримуєтесь Конституції. В нашій країні, у Польщі, теж партія, яка знаходиться зараз при владі, не завжди дотримується Конституції. Тобто така ж сама ситуація. Може, є сенс в першу чергу змінити закон та знайти дуже смілу людину, яка б змогла це зробити. Я хотів би ще додати стосовно Майдану. У Польщі був випадок, коли 10 людей було вбито у минулому році. Такого раніше не відбувалося. Та кожна людина молилася за цих людей. Як ми казали перед програмою, ми дуже вибагливі та постійно задаємо питання, чому. Тому що це питання від поляків до українців, і ви не знаєте відповіді, чому ви не вимагаєте цих відповідей. Дякую. Давайте подивимося ще один фрагмент цього фільму, щоб більш детально розібратися з цією ситуацією. Вони грузини. Но в те дни, в феврале 2014 года, они были на стороне демонстрантов, которые заполнили Майдан и были в гостинице Украины. Они приехали из Тбилиси, из Грузии, сюда, в Скопье, в столицу Македонии, чтобы рассказать нам свою историю. История, которая совершенно отличается от той, которую мы слышали все эти годы. Я решил приехать в Скопье, чтобы встретиться с вами и рассказать все, что мы знаем о том, что произошло. Мы с моим другом решили это вместе. Нужно рассказать о тех фактах. История начинается в Тбилиси. И в ней много действующих лиц, которые спрятаны за кулисами. Первый из них – бывший президент Грузии Михаил Саакашвили.
Тож, теж цікава ситуація. Всі ми знаємо Михаїла Саакашвілі, який теж брав активну участь в масових протестах на Майдані. І ми розуміємо, що зараз вже є дуже багато фактів, які прямо свідчать про те, що саме він контролював групу снайперів, які стріляли на Майдані. Як ви можете це прокоментувати? Наразі немає жодних твердих доказів, які б свідчили про те, що Саакашвілі був заангажованим в якусь організовану збройну групу на Майдані. І це є дуже далекоглядна заява і дуже відважна. Але варто задати питання, ким є Михаїл Саакашвілі. Так як він уже не є президентом Грузії, постає питання, чи був він взагалі коли-небудь президентом Грузії, оскільки ця особа є передусім довіреною особою США. Ця особа, яка перш за все, хоча дехто зі мною може не погодитись, викликав війну між Грузією та Росією, бо це він спровокував цей обстріл в таборі Кодорії, а потім програв вибори і втік до США. Десь там переховувався декілька років, а потім з'явився в Україні. Він навіть займав у вас якусь посаду в Одесі, чи був губернатором. Одним словом, він людина-урядовець, людина, яка диспозиційною є. У нас в Польщі так називають людей диспозиційними, тобто людина, котра готова зробити все, що її господарі, наглядачі, працедавці, патрони, куратори скажуть. Слухай, ти зараз потрібен нам тут, тому, звичайно, якщо називати його лідером групи снайперів, то це є дуже далекоглядний висновок. І я, як журналіст, ніколи б не був у стані підтвердити це і сказати напевно, що потрібно звернути увагу на те, з ким зустрічається пан Михаїл Саакашвілі, хто є його кураторами, особливо в даний момент, коли він уже не є президентом Грузії. То чиїм інтересам його дії сприяють. І, власне, тоді, можливо, ми отримаємо відповідь щодо ситуації, що склалася на Майдані. Дякую. Пане Рафаль, а от як ви вважаєте, от в Польщі у вас є грузини, там, литовці, там, німці на топ-посадах, на державних топ-посадах? Ні, це взагалі не дуже поширений випадок. Зрештою, як уже тут було сказано про Михайла Саакашвілі, в Польщі був міністр Славомір Новак, який будував дороги і навколо якого склалася дуже корупційна ситуація. І коли прокуратура зацікавилась ним і хотіла представити його перед судом, то він втік в Україну якраз в період після Майдану. І отримав тут роботу, пов'язану теж із дорогами. І найцікавіше, що коли прийшов до влади президент Зеленський, то ним зацікавилася українська прокуратура. І він втік назад до Польщі. Україна є країною, в якій багато змін, і такі люди, якщо говорити про хрящі хребта, легко віднаходяться в таких місцях. Не вистачало мені такого слова «з подачі». Скажу на польській, виглядало так, наче Саакашвілі був «з подачі», як і в Польщі був наш Новак. «З подачі». Давайте не будемо обманювати себе. В Польщі до цього політика дуже мало поваги, якщо він має взагалі там якихось фанат. Але не тільки Новак. Не тільки, бо був ще й другий. Бальцерович. Але коли ми довідались з польських ЗМІ, що Славомір Новак має стати якимось міністром в Україні, то я просто обнігував з цього. Для нас це було досить кумедно, бо в Польщі вони досить слабкі політики. Секонд-хенд. Так званий секонд-хенд. Ви ж знаєте, що таке секонд-хенд. Це просто щось страшне. Славомір Новак засвітився в Польщі на отриманні хабаря, а саме прийняв годину вартістю 40 тисяч злотих, і вся афера, яку прокрутив уряд платформи обивательської, це був запис розмов, а Новак був зіркою цих афер прослуховування з-під столу. Але не тільки це. Він був одним з головних діячів платформи обивательської. Так, свого роду такий фронтмен. Власне, зараз він з'явився в компанії Малгожити Яблонської. Власне, зараз він з'явився в компанії Малгожати Яблонської.
Так, бо він повернувся з України в Польщу і тепер з'явився в компанії кандидатки на президента. Так що для нас це було насправді кумедно. Мало того, що був скомпрометований в Польщі, так і ще десь дістає собі підробіток. Але ще одна думка на тему Бальцеровича, бо це просто шедевр. У нас є такий жарт у Польщі, але це трішки скрізь сльози, бо існує дуже багато тем, які ділять поляків і українців, багато поганої історії. Багато людей бажають зла Україні з приводу історії. Цей жарт полягає в тому, що в цілому ми би хотіли, щоб Україну спіткала зла доля, але щоб відправити до вас Бальцеровича, то це аж такого зла вам ніхто не бажає. Так, це правда. Ні Новака, ні Бальцеровича. Дякую. Ну що ж, давайте подивимося ще один фрагмент цього фільму. Ми повинні були поїхати в Україну. У нас не було вибору. Це був приказ вишестоящого начальства. Приказ президента Саакашвілі. В другій країні Восточної Європи нас просили не називати місце, де ми зустрілися. Он тоже из Грузии и так же, как и двое предыдущих, был участником и свидетелем трагических событий на Майдане. Он также участвовал в работе структур безопасности Саакашвили. До этого он проходил службу в грузинской армии и получил специальность снайпера. Именно поэтому его и выбрал Мамука Мамулашвили. Мамука, прежде всего, Мамука спросил меня, действительно был ли я снайпером грузинской армии. Если это так, он сказал мне, ты должен поехать в Киев. Нам нужны такие люди, как ты, чтобы определить позиции для снайперов. Мы спросили, это надолго? И он ответил, что не знает точно, но оплата будет хорошая. Затем он дал каждому из нас по $1000. Ну що ж, дуже цікава історія. Ми бачимо, що Мамука Мамулашвілі – це права рука Саакашвілі, який фактично тих військових, які були у грузинській армії, вербував і привозив до Києва і роздавав їх завдання. Як ви можете це прокоментувати? Чи нормально це? Адже фактично свідчення грузинських цих снайперів ми зараз бачимо і на... і в цьому фільмі, і вони вже задокументовані у судовому порядку. Важко проігнорувати такий доказ, але я зазвичай бачу лише таку маленьку верхівку льодової гори, тобто такий маленький кусочок, який повстає понад водою. Важливо є те, що під водою – це так, якщо образно говорити. Я не думаю, що самі грузини чи якісь служби грузинські були зацікавлені переворотом в Україні. Бо що ж вони мали з цього виграти? Тому, повертаючись до теми, якщо не Грузія, то ким тоді є Саакашвілі? Чи він є людиною Америки? І тут з'являються такі теорії, які б ми у Польщі називали теоріями змови. Цитуючи одного з наших класиків, немає теорії змови, є лише практика дій змови. Тому я хочу звернути увагу на один факт. Я тут, власне, собі зазначив, що віце-секретар США Вікторія Нуланд колись визнала в своєму інтерв'ю, що з 91-го року американці виділили 5 мільярдів доларів для того, щоб вирвати Україну з-під впливу Росії. На вирвання України з-під впливу страфи російської. Тому якщо 5 мільярдів на щось було витрачено, то я би, власне, тут шукав питання, звідки взялися снайпери, яким платили доларами США. В Польщі ми теж чули, що на Майдані з'являлись валізки з грошима, де людям виплачували заробітна плата за те, що вони приходять і протестують там. Зрештою, мої колеги на початку вірно зазначили, що ці постріли, що лунали на Майдані, були в такій ситуації, що ми визнаємо. Побачивши перспективи за абсурд, це вже був кінець так званих боїв. Власне, Януковичу не залежало на цьому. Так, правда, у нас весь час говорили, що Янукович не давав дозволу на використання зброї. Ми бачили Беркут зі щитами та кийками, бачили, як хтось облив беркутівців котелями Молотова, кидали в них каміння, але вони
не використовували вогнепальної зброї. У нас був такий журналіст з провладного телеканалу «Республіка», такого навіть проукраїнського, який підійшов до силовиків Беркуту і запитав, для чого ви б'єте своїх? Але жодних пострілів тоді не було. І тут раптом хтось починає стріляти, щоб підняти галас. Тому я би тут розглянув роль третіх сторін, які були зацікавлені не тільки в тому, щоб цей Майдан не закінчився, але й щоб дійшло до ескалації конфлікту, щоб так чи інакше дійти до плану, а план був таким, щоб повалити уряд, щоб Янукович краще за все забрався звідси і вже змоделювати Україну на свій лад. Як ви прокоментуєте? В одному з документів йшлось про те, що постріли були з обох сторін, але були одні й ті самі набої, тобто виходить так, що дві воюючі між собою сторони стріляли з одних і тих же набоїв. В Польщі було теж багато різних теорій, представлених між іншим Янушем Корвінніком, і однією з таких теорій було те, що снайпери тренувалися в Польщі. І ця теорія розлетілася серед ЗМІ, хоча доказів безпосередніх щодо цього не було. Тому коли ви говорите про Саакашвілі, що у вас є такі докази, бо у мене немає таких доказів. І в Польщі я про таке навіть не чув, не читав. Можливо, вони до нас просто не дійшли, бо жоден із нас присутніх тут журналістів не чули про це. Можливо, є докази на рахунок цього, але таких теорій є багато. Наприклад, американці, які тренуються в Польщі, можливо, і у вас була така інформація, що ці снайпери готуються в Польщі. Я не знаю, чи це правда, але це цілком може бути реальністю. Наприклад, як стало очевидним по декількох роках, що у нас була прихована якась там в'язниця на Мазурах, де стажувалося багато талібів. Хоча багато років говорили, що цього не було і не може бути. Зрозуміло, а як ви можете прокоментувати, пане Рафаль, цей відрізок фільму? Чесно кажучи, я не в курсі щодо доказів і фрагментів цього фільму, але якщо мова йде про Майдан, то в Польщі було досить гучно з приводу Майдану, в момент, коли він відбувався, потім були ці постріли, зміна влади і все. Потім Польща повернулася до свого життя, тому що в Польщі є теж багато своїх проблемних аспектів. І нас це аж так сильно не цікавило. До нас такі докази не доходили, тому зараз проявляється якесь нове світло на всі ці події. Вам зрозуміло, що саме проти цих людей заборонено розслідувати кримінальні справи? Саме до цих людей, які фактично зізнаються на камері, що вони стріляли на Майдані, саме їх по українському закону не можна притягнути до відповідальності. Я не можу це зрозуміти, оскільки я є молодим юристом і добре знаю закони Польщі. Тому я не можу зрозуміти, на якому рівні влади було прийнято рішення не розслідувати ці події, оскільки загинуло 80 осіб, і це є ідентично трагедії. І раптом ніхто ні за що не відповідає, немає винних, прокуратура не може це розслідувати. Для мене це взагалі не зрозуміло. В Польщі таке просто неможливо. Właśnie to jest niezrozumiałe tutaj w Polsce by było to w ogóle nie do pomyślenia. Не тільки в Польщі, мені здається, що у більшості демократичних країн було проведено розслідування від початку до кінця, ще стосовно Майдану. В Польщі ми дуже добре пам'ятаємо помаранчеву революцію в Україні, а Майдан є продовженням цієї революції, свого роду таким другим актом. Тому Майдан для нас не був чимось таким «вау». Так, ми бачили, що тут щось жахливо коїться, розуміли цю трагедію, але ми цілий час пам'ятали помаранчеву революцію. Бо вона вже була для нас досить сильно відображена на польських ЗМІ, Юлія Тимошенко і все інше. Тому ми тут ще пам'ятали революцію, а тут уже Майдан, і для нас, поляків, важко відчути вашу ситуацію. Ми можемо поспівчувати вам як народу, але ж слухайте, на дворі 21 сторіччя. Ми маємо телефони, смартфони, за дві хвилини знайду вам, хто був королем 16-м в Ефіопії. А тут не можемо провести якесь розслідування? Просто абсурд. Дякую. Давайте подивимося ще один фрагмент цього фільму. Гочвен. Мамулашвілі. Ci disse di portare delle foto. Poi, il 15 gennaio, siamo partiti. Sull'aereo ho ricevuto il mio passaporto e un altro passaporto con la mia foto, ma con nome e cognome differenti.
Poi ci hanno dato $1,000 a testa con la promessa di darcene altri 5,000 più in là. Quando siamo arrivati al nostro albergo a Ushinsky Street e abbiamo incominciato a disfare le valigie, Мамулашвили ci ha messo i passaporti sul tavolo. Nessuno mi conosceva. Ero lì con il nome di Davide Капанадзе. Il giorno dopo ci hanno portato a piazza Майдан in auto. Non c'eravamo mai stati prima. C'era una confusione enorme. Ну, тобто, не здається вам дивним, що Мамука Мамулашвили зробив підробні документи, і саме за цими підробними документами завіз до України грузинських військових? Звичайно, що це є дивним, навіть підозрілим. Але мені важко зосередитися на цій одній людині, тому що я трактую Майдан як цілий спектакль таких підозрілих ситуацій, де люди виступають із закордонними паспортами, де хтось платить гроші з-під столу, де люди, які вийшли на самому початку, є жертвами виставу, яка вийшла з-під їхнього контролю. Бо на початку були студентські протести, а потім вийшли інші люди через те, що поліція придавлювала ці протести. І раптом виявилося, що на Майдані з однієї сторони все добре організовано, а з іншої панує хаос. І нагле оказується, що на Майдані і ось, що у мене на думці. У нас в Польщі, коли склалася така ситуація в Україні на Майдані, почалося обговорення того, чи можливий такий Майдан у нас. Так як влада в нас теж корумпована, і ми могли б звернути їх в подібний спосіб. І тоді публіцисти почали задавати питання, як ви собі це уявляєте? Поляки вийдуть в п'ятницю на площу, в якийсь зимовий або навіть літній вечір, пробудуть там суботу, неділю, а в понеділок уже треба йти до праці, треба з чогось жити, а тут треба протестувати пару місяців, де люди мають туалети, виїзну кухню, щораз краще виглядають на озброєних, а тут треба протестувати пару місяців, де люди мають туалети, виїзну кухню, все більше і більше схожі на озброєних, у них з'являються бронежилети. Я розумію, що якась частина цього всього була спонтанною, але забагато цих усіх організованих елементів, навіть виплати заробітної плати тим людям, щоб у такий спосіб збільшити спонтанне згромадження. Тому ця ситуація із грузинським снайпером не є для мене дивною. Але це для мене не є єдиним елементом, на якому варто сконцентруватися. Це просто є символом Майдану. Дякую, пане Артуре. Як ви вважаєте, чи випадково ми бачимо таку ситуацію? Чи все ж таки є якась інша трактовка цих подій? Я мушу повідати, що у мене досить змішане відчуття щодо Майдану. Бо я вже говорив мій колега, що Майдан був добре організований, і це було одразу видно, бо там було кілька таких ситуацій, які зовсім не виглядали спонтанними. На таку ситуацію, в якій фактично виглядало навіть з перспективи польського телевізора, що там брала участь якась третя сторона. Не хочеться зосереджуватися, чи грузини, чи Саакашвілі брали в цьому участь. Я ознайомився з цим італійським документом, але треба чесно сказати, що там були різні елементи, може навіть польські, американські, може грузинські. Україна є таким трохи геополітичним місцем різних впливів. На мою думку, Україна є трішки таким геополітичним місцем різних впливів. З однієї сторони маєте Росію, оскільки ви довго були частиною Радянського Союзу, ви є культурно пов'язані. З іншої сторони, частина Західної України їздить до Польщі, до Німеччини, вони бачать те, що там є трішки по-іншому, що вони можуть робити якісь речі, яких немає в Україні, або мають там більше можливостей. Сфера впливу Майдану і Києва є просто величезною. Тому давайте повернемося зараз до джерела, до цього розслідування. Бо не може так бути, що українці залишаться без відповіді на всі свої запитання. То не може так зостати, що українці залишаться без відповіді. Зрозуміло. І, пане Рафаль, до вас таке питання. Ми ж розуміємо, що у діях на Майдані дуже велику роль відігравали саме журналісти, які розпалювали цю ворожнечу. Чи можливо в Польщі такий Майдан, щоб журналісти теж підтримали цей протест?
Добре. Це досить цікаве запитання, бо свого часу у Польщі був задум на свій Майдан, на 15-й Майдан. Тоді, коли уряд платформи обивательської був змінений шляхом демократичних виборів на уряд права і справедливості. У Сеймі розпочалися протести, і тоді з'явилася пані з України, можливо, колеги нагадають мені її прізвище, яка в рамках фонду «Відкритий діалог», чи хіба так він називається? В рамках фундації «Хіба відкритий діалог» то ще називало? Може, до малженстві, так? Ольга, так. Полак, ти говориш про подружжя? Ольга, вона українка, а він поляк, так? Мєлі тут піднісати такі настрої спочатку, щоб зробити другий Майдан. Вони мали на меті піднімати тут такі громадські настрої, щоб організовувати другий Майдан. На щастя, цього не сталося, ми побачили, що відбулося в Україні, цю велику трагедію, і навіщо це в Польщі? Самі дженікари напевно, ключові. Без дженікари в сучасних сполеченствах, бо їм зданням нема демократії. Тому, на мою думку, самі журналісти є тут ключовими. Без журналістів в сучасних суспільствах немає демократії. Журналісти висвітлюють інформацію, ту правду, яку потім суспільство зчитує і потім може застосовувати під час демократичних виборів, маючи бачення того, що відбувається в країні. Так, дженікаже, при кожному дужому видаженню са незмірно потрібні. Я хотів би тут додати, бо видає мені теж, що трохи ще не я хотів би доповнити, бо мені здається, що ви тут трохи не порозумілися на питання. Тут йдеться про заангажування журналістів на стороні Майдану. Я посміхнувся, коли почув це питання, бо у нас в Польщі, на жаль, це є стандартом, що журналісти беруть участь у політиці і висказуються відповідно до своєї політичної сторони. Це є норма, яку поляки ненавидять, однак це поширена. В Польщі теж, що дженнікаже беруть удіал в політиці і оповідають ще по ктурій стороні політичній. То є норма, ктурій поляці вреч ненавидять. Але то є типове, і тут колега вспомняв, речовіще, о тій пробі польського Майдану в 2015 року, де дженнікаже стацій симпатизуючих з дотихчасовим рządом вреч підбужали. Я вважаю, що це низько для журналіста бути заангажованим в такий конфлікт. Але з іншої сторони, це поширений світовий тренд, не тільки в Україні чи Польщі. Таке є всюди. На жаль, журналісти дуже залежні від влади. Світовий тренд. То не є так, що то тільки на Україні, чи тільки в Польщі. Так є практично всюди. Дженнікаже, нестети, в дуже стопню са завжди залежні від влади. Але все ж таки, я так розумію, події на Україні деяким чином врятували Польщу від Майдану. Йдемо далі до іншого фрагменту цього фільму. Однажды, это было где-то 15 февраля, Мамулашвили посетил нашу палатку лично. Вместе с ним был еще один человек в форме. Он представил его нам, сказал, что это американский военный, что он будет нашим инструктором. Американца зовут Брайан Кристофер Боинджер. Он бывший военнослужащий, снайпер 101-й воздушно-десантной дивизии США. После Майдана он отправится на фронт на Донбасс, где будет воевать в рядах грузинского легиона. Мы были всегда на связи с Брайаном, который был человеком Мамулашвили. Это он отдавал нам приказы. Я должен был следовать всем его приказам. Дивна для вас ситуація, що там з'явилися американці і через мамуку віддавали накази все ж таки грузинським військовим. У нас в Польщі ходила така теорія. У нас в Польщі в політичних колах ходила така теорія, що американці, якщо самі безпосередньо не заангажовані на Майдані, то можуть користатися допомогою певних неурядових організацій. Я не маю на увазі словно НГО, а приватні фірми, які займаються найманцями. Тільки приватні фірми, які займаються власне хоча б найманцями. Тут з'явиться така назва, як Black Waters, які, скоржі ж за все, були на Майдані, бо деякі з їхніх співробітників таки були розпізнані. І я знову не можу стверджувати, що події на Майдані відбувалися безпосередньо під керівництвом американського уряду. Заангажування американського рządu, чи тільки на підставі заангажування якогось американця на Майдані. Але для мене присутність американців на Майдані свідчить про те, що хтось найняв
американських найманців. Це не є доказом того, що американський уряд цим керував. Але це доказ того, що американським найманцям платили за якісь дії на Майдані. Дякую. Пане Артуре, як ви можете прокоментувати це відео? Як я вже говорив, ми маємо якусь таку місію в Польщі, і я так собі пообіцяв, що треба дивитися з обох сторін. Скажу вам щиро, що я людям не вірю взагалі, лише тим, кого добре знаю. Мені важко на підставі зізнань кількох осіб підтвердити таку теорію. Я розумію, що було б найкраще, якщо б я сказав, так, це були американці, це взагалі був Обама, і він сам особисто летів на гелікоптері і стріляв. Але я не можу цього сказати, бо є різні версії. Не знаю, можливо, я сподобаюсь багатьом особам, але я теж задав би вам питання. Раз ми розмовляємо з вами тут про Саакашвілі, то однією з найгарячіших тем у Польщі була безпосередня участь Росії у даному конфлікті. А на цю тему ми взагалі не говоримо. Я не знаю, ви, панове, як вважаєте? Можливо, ви маєте тут всередині країни більше доказів на цю тему, що Росія сюди не втручалася? І тут не пролунало жодного питання про Росію. Ми в Польщі говоримо не про грузинів, а про американців і росіян, бо вони є головними гравцями на геополітичній арені. Я б запитав з іншої сторони. Дорогі українці, давайте задумаємось з іншої сторони. Не будемо шукати якогось Саакашвілі, може він хотів щось виграти, я готовий повірити, що він там щось робив, але я не вірю, що він був там головною особою, що він щось робив там власноруч. Те саме, що колега говорив про ці сили американські. Мені здається, що американський уряд є настільки швидким, що він не зміг би навіть собі дозволити цими руками безпосередньо зробити щось подібне в 21 столітті. Якщо хтось був у цьому зацікавлений, то це були високопоставлені особи, можливо, якось пов'язані. Пане Рфаль, до вас таке питання. А от якщо ми дивимось, і це факт, є закон, який забороняє розслідування правоохоронних органів щодо цих снайперів. Чи не логічно б українській владі було б ще зробити закон, який журналістам забороняє розслідування фактів вбивств на Майдані? Я це кажу тому, що у нас після Майдану тих журналістів, які намагалися розслідувати з цього приводу, багатьох запроторили до в'язниці. Я, наприклад, 2 роки і 3 місяці теж провів у СІЗО за фейковим звинуваченням. Повім так, моїм зданням, свобода праси є власне найважніша, то, що вчасно повідомляє. В Станах Зєднаних. На мою думку, свобода ЗМІ є найважливіша, як я вже говорив. В Сполучених Штатах, як була написана Конституція, то потім було внесено 10 перших поправок. Перша поправка гарантує свободу слова, і це є нормою в західних країнах. Це гарантовано на рівні Конституції, що громадяни мають доступ до інформації. В країнах західних. Щось, що є на поземі конституційним гарантовано. Громадяни обирають владу, а потім влада натомість ховається і під державним примусом саджає журналістів до в'язниці, які хочуть дізнатися правду. Це їх професія. Журналіст не є політиком, який представляє своє бачення суспільства. Бо так є завод дженікара. Дженікар то не є політик, що він мусить свою візію представити. На мою думку, якщо в Україні відбувається такий тиск на ЗМІ, то Україна щораз більше віддаляється від Європи, до якої так прагне. Моїм зданням, якщо такі права са форсовані на Україні, то Україна зараз більше ще віддала від тієї Європи, до якої так дуже. Та, але питання, чи ми мислимо, що Україна хоче до Європи, чи бо то теж є так, що питання лише в тому, чи Україна дійсно хоче до Європи. У мене багато знайомих, які працюють в Польщі, молоді люди. Вони є більш проєвропейськими. Я не знаю, можливо, вони говорять так лише в Польщі. В сенсі, якби, чим і то, що вони мовили в Польщі, вичі, може вони так мовили в Польщі, я не вім, так? Але я розмовляю з тим. Я тільки, почекай, докреслю, мені ходжі о жонд, бо жонд. Є дуже прозаходній і проєвропейський. Зачекай, я сформулюю свою думку. Я мав на увазі уряд, бо уряд є більш проєвропейським, він рухається у напрямку підписання асоціації з ЄС, тому як таке можливо, що свободу слова притісняли? Як це можливо, щоб таке право форсувати, де кнеблює ще дженнікаже? То є для мене в ogóle незрозуміло. Так, бо для нас то так, бо для нас тиск на свободу слова асоціюється з Радянським Союзом. Так, як колись було. Так, це ще кояже. Дякую, давайте ще подивимось один фрагмент цього фільму.
Паруба си фачева ведере асай спесо, часто, и анке Пашински. И кон лору вместе с ними всегда был Брайан, американский солдат американо. In quei giorni Пашински e altre tre persone, tra cui anche Parasiuk, hanno portato all'hotel le borse con le armi. Sono stati loro a farle arrivare anche nella mia stanza. Il Parasiuk, riconosciuto da Куба, è Володимир Парасюк, Парасюк, uno dei leader della protesta di Piazza Майдан. Через несколько дней он станет известным благодаря ультиматуму, в котором угрожает изгнать Януковича с помощью оружия. Если до завтра, до 10 часов, Янукович не подаст в отставку, мы идем на штурм с оружием. Я вам клянусь! Кличка in the end. Ну, цікава ситуація. Цей Парасюк, до речі, став потім народним депутатом України у Верховній Раді. І теж проти нього ніхто нічого досі не розслідує. От в Польщі як можна, от, в принципі, досягнути такого рівня демократії, як в Україні? Ви будете здивовані, але для мене це цілком не дивно. Бо до польського парламенту проходили дуже дивні люди. Якщо інші люди за них голосували, то це на відповідальності тих людей. В контексті фільму було показано, що хтось там привіз зброю, а він, Парасюк чи як його прізвище, погрожував, що застосує зброю. Ну, там було показано, що хтось я був на різних мітингах від маленьких до великих міст, і там постійно лунали лозунги: скинемо цей уряд, вивеземо його на тачках, зробимо з ними порядок і так далі. Бувам на сетках подобних віці. Але це просто слова на вітер. Ніхто не реагує на слова цих людей, але тут комусь це було на руку. Окей, тут так сказали, значить зараз будемо стріляти, маємо мотив. Ще трохи хочу вступити в полеміку з колегою, чого ми не говоримо про участь Росії. Я не хочу робити ілюзій до Росії, бо завжди прокручую в голові стару римську приказку. Винуватий той, хто скористався. Янукович був президентом більше проросійським, проводив політику проросійську. Це навіть не рівень Лукашенка, який постійно співпрацює з Росією, якісь там газові домовленості, інші. Янукович наче пробував із Заходом, але все ж таки Росія, якщо ця людина говорить, щоб не використовувати зброю, ситуація виходить з-під контролю, видно, що він переляканий шкалою розвитку подій на Майдані, що Служба безпеки вже цього просто не контролює, і якщо він дасть дозвіл на використання зброї, то він просто підпише собі вирок. Янукович може мати кілька тисяч силовиків Беркуту, а людей є декілька мільйонів. Тому застосування в цій ситуації зброї в будь-якому випадку, навіть через найманців під прикриттям, в кінці слідства привела би до Януковича. Навіть якщо б в ході цього мордували журналістів, приховуючи факти правди, становиться явно, навіть через багато років. Тому застосування в цій ситуації зброї в будь-якому вигляді, і навіть через найманців під прикриттям, в кінці слідства приводить до Януковича. Навіть якщо в ході цього мордували б журналістів, приховуючи факти, правда становиться явною, навіть через багато років. Це просто кінець правління цієї проросійської політичної партії в Україні. Тому варто задати питання, хто зробив інтерес на Майдані? Хто найбільше з цього виграв? Я не хочу говорити конкретно, що це США, може взагалі це Захід, але конкретно програла Росія. Варто задати в такому разі питання. Хто скористав? Росія б не дозволила собі піти на такий міжнародний ризик, щоб захопити Крим. Бо справу з Кримом було врегульовано, Крим належав Україні, а військова база в Севастополі, згідно підписаного договору, ще на 50 років належала б росіянам.
Навіщо це знищувати? І на сам кінець я скажу ще власну теорію на цю тему. Дуже часто люди аналізують сам Майдан без розширення геополітичної ситуації в цілому. Дуже часто люди аналізують сам Майдан без розгляду геополітичної ситуації в цілому світі. Це був час, коли в Сирії йшли гарячі бої, там була під загрозою російська база біля моря, і Захід направляв всю силу на Середземне море. Флот, який був в силах заблокувати російську базу в Чорному морі і керувати в цьому регіоні. А Чорноморський флот – це перш за все Севастополь. Таку флоту, яка була в стані заблокувати російську флоту Чорноморську і оперування в тим регіоні. А флота Чорноморська... Тому росіяни, якщо б хотіли організувати революцію на Майдані, не робили б це в той же час, коли в Сирії відбувались найзапекліші бої, маючи там живий інтерес, щоб захистити свої бази і керувати своїм флотом. І замість такого хаосу в країні треба виключно забезпечити свої війська і захистити свої інтереси. Тому це остання річ, яку повинні були зробити росіяни в період перебування в Сирії. То є остання річ, яку росіяни повинні зробити в тракті заангажування в Сирії. Дякую. А як ви можете прокоментувати? Прошу вас. Мушу тобі заперечити, бо ти сам собі суперечиш. Попередній відповіді ти сказав, що американці не могли собі цього дозволити, бо це б стало явним. Однак десь там шукаємо якусь зацепку. З іншої сторони, я не говорив, що то зробила Росія, а може хтось з Росії. По такому ж принципу, як в Америці. Ми не впевнені в цьому, але може комусь Росії таке було вигідно. Але я також сказав, що не обов'язково американці, може бути хтось із Заходу. Ми маємо на увазі, що це не говоримо. Ми маємо на увазі, не говоримо в цілому про політичні особи, це може бути просто хтось впливовий. Одне є точно, що російська сфера політичного впливу в Україні зменшилась до Донбасу і до Криму. Артур. І на кінець я би ще одну річ хотів сказати. Ви постійно говорите «no investigation». Ви взагалі проводите тут якісь розслідування в Україні? Тут щось відбувається? Дуже багато людей вимагають, щоб закон цей, який забороняє розслідувати, його відмінили. Але нова влада, вона чомусь вже більше 9 місяців просто не чує цих людей і не хоче чути саме постраждалих зі сторони правоохоронних органів. У нас така ситуація досить дивна. Давайте зараз повернемося до іншої теми. Я от на кінець програми хочу задати таке питання, яке, я впевнений, буде дуже непросте щодо от журналістики і, в принципі, ситуації у Польщі. У нас є приказка «все пізнається у порівнянні». Я знаю, що у Польщі дуже непросто ставляться до пакту Молотова-Ріббентропа Німеччини та СРСР. Але чи є фільми, журналістські розслідування щодо пакту Польщі з Німеччиною щодо розподілу Чехословаччини за таким самим принципом? No. Щодо цього, не здається вам, що, мабуть, в Польщі десь схожа ситуація, коли до того пакту по розділу Чехословаччини просто не дають журналістам нормально розібратися на цю тему? О, Боже! Слухайте, ні, це дуже проста справа, тільки... Пан тутай, якби поставив... Ні, це просто справа, але пан поставив мене в ситуації, де я маю порівнювати два пакти. Причому Мюнхенський пакт був пактом, в якому Польща лише брала участь. Ми не були стороною цього пакту, нас там взагалі не було. Мюнхенський пакт закладав найперше розподіл Чеської Судетської області, бо там жили німці, і Гітлер знав, що то буде добрий хід, аби вивести з ладу Чехословаччину. Вона мала там головну лінію оборони, і держава просто залишиться без оборони. Хітлер вважав, що це добрий претекст, щоб убезвласноволнити Чехословаччину, яка там мала головну лінію оборони. Натомість Англія і Франція робили все, аби уникнути Другої світової війни, і як потім визнали чехи, просто продали їх, щоб уникнути цієї війни. І як то чехи признали потім, по просту спродала їх, аби тої війни так, уникнути. Як потім Польща продала Югославію, згодні ви з тим, з такою тезою, що що пакт по розділу Чехословаччини став прецедентом для того, щоб потім розділили Польщу?
Nie, ja bym w ogóle jakby ani to w tę stronę nie idzie, ani to nie jest żadna збіжна ситуація. Ні, я б не ставив це ані в одну сторону, це не, не схожа ситуація. Справа виглядає так. Для поляків пакт Молотова-Ріббентропа є поділом Польщі, де вже на столах розкладені карти, підготовлені для Другої світової війни. Слова Путіна о пакті монахійським і співпраці поляків з Гітлером, то був не тому слова Путіна про Мюнхенський пакт і співпрацю поляків з Гітлером, це був не тільки шок. Це звучало як якийсь КВН, якийсь смішний жарт. Перш за все, панове, ми маємо подивитися карту Чехословаччини, бо з цього треба починати. Путін представляє то так, як ми бишми ще поділили з Гітлером Чехословацією, Гітлер взяв якусь частину, ми взяли якусь. Бо президент Путін представив це так, якби ми розділили між собою Чехословаччину, Гітлер взяв собі якусь частину, ми собі якусь частину, угорці собі взяли частину. Якщо подивитися на карту, то можна побачити, як виглядав цей розподіл Чехословаччини. Секундка ще, що... Гітлер найперв прийняв Судетенланд. Гітлер спочатку приєднав Судетську область, потім забрав здоровенну частину Моравії, з'явилася там маленька частина Словаччини. На півдні угорці забрали теж частину, яка їм історично належала, натомість поляки зайняли шматочок землі. Скравик дословні землі. Але якої землі, зайнятої чехословаками? У 1920 році більшовики стояли під Варшавою. Це були землі, на яких мав відбутися референдум, на якому жителі мали визначитися, чи хочуть вони бути в Польщі, чи в Чехословаччині. До цього моменту, коли під Варшавськими воротами з'явилися більшовицькі війська, які мали на меті просувати революцію далі на захід, вся польська армія була сконцентрована на обороні своєї нової повсталої незалежності. Тим часом чехи зайняли, незважаючи на опір польських військ, Заолжжя, а поляки в 1938 році повернули собі Заолжжя. Це був дуже поганий момент. Зачекай, дай мені закінчити. Бо це був дуже поганий момент, бо зробили це з Гітлером і де-факто забрали кільканадцять кілометрів квадратних. Але сам факт, що зробили це з Гітлером, то вже є інтерпретація. Використали певну ситуацію. О, то може зле ще виразилем. Використали певну ситуацію геополітичну і вимусили на Чехословацькому. Просто вони використали цю ситуацію, просто я не так виразився. Використали геополітичну ситуацію і висунули ультиматум уряду Чехословаччини, щоб вони відмовилися від цих територій. На мою думку, потрібно порівнювати подібні речі. Пакт Молотова-Ріббентропа тут взагалі не відповідний. Половина Польщі стала приєднана до Радянського Союзу. В ogóle не пристає. Połowa Polski została odebrana і вчелена до Зв'язку Совєтського. Рафал. Почекай, дай мені докінчити. Зостали... Зачекай, дай мені закінчити. Там були створені нові республіки, і головне, коли це сталося, це досить цікаво. В той момент, коли німці вже два тижні вели бої з Польщею. Ти маєш рацію, що не пристає, бо я знам аргументи російські. Тоді ти теж не маєш рації, що пакт не є відповідним, бо я знаю версію російську щодо цієї теми. Вони говорять, що в той момент Чехословаччина занепадала, ми взяли те, що належить нам. Росіяни теж говорять, що Польща теж тоді занепадала, і 17 вересня то було. Але зачекай, найголовніше, що мусить прозвучати. Пан запитав, чи журналісти в Польщі займаються цією темою? Ми займалися в емісії ТВ, ми робили таку програму. Я готувався до цієї програми, передусім я перевірив, якою була етнічна структура цього маленького шматочка землі, який Польща приєднала в 1938 році. Там жили близько 100 тисяч етнічних поляків, які розмовляють польською, і близько 200 тисяч чехів. Така була пропорція. І, власна, друга річ, як вже мій колега сказав, то це була польська земля, яку чехи свого часу захопили. Я просто боюся підіймати питання зараз і проводити аналогію щодо Криму і скільки там у Криму було етнічних росіян. А то ж лепше порівняння. Власне, я так і зрозумів, що ви ведете до теми Криму.
зв'язку з тим, що програма дуже у нас вже обмежена по часу, останній ваш коментар дуже коротко. Я хочу подякувати вам за запрошення, дякую нашим колегам. Українці, я за вас щиро вболіваю, нехай у вас все вийде якнайкраще, довести до порядку вашу країну. Я за вас вболіваю, і це неправда, що поляки вас не люблять. Ми любимо вас, ми хочемо з вами співпрацювати. Дайте теж нам шанс. Ну і в цілому, дивіться в обидві сторони, не дивіться тільки на західну чи східну сторону. Майте свій розум. Ми, поляки, направду дійшли до покращення, у нас стало дійсно краще через власний розум. Поляки почали думати на власний розум. Тому підведемо підсумки. Я вважаю, що справа Майдана мусить бути розкритою, бо це просто абсурд, що ми взагалі говоримо про те, що розслідування не відбувається. Після 6 років це просто якась абстракція для нас. Тому я б хотів, щоб через 3 роки, коли ми зустрінемось знову, ми будемо вже все знати. Дякую. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Хто за нами стежить?». З вами був я, ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!